сьогодні вони сидять на гості і знову зустрічайте гучними оплесками на площу. Виходять оркестри, учасники 6-го міжнародного фестивалю духових оркестрів «Весняна Одеса». Наше рідне місто, завдяки подвигам наших дідів і прадідів, живе у мирі і злагоді. Але ми не можемо обійти сьогодні стороною ту біду, яка вже 5 років охоплює частину східних областей нашої держави. І знову лється кров, кров наших земляків, нашого народу. Лється за те, щоб сьогодні ми з вами тут, під мирним небом весняної Одеси, могли вшанувати пам'ять про далекі події Другої світової. В пам'ять про тих, хто зробив все заради вільної Одеси 75 років тому. І на честь тих, хто сьогодні віддає життя заради України, ми присвячуємо цей твір.
Чекали на шостий міжнародний фестиваль духових оркестрів. Прийшли сьогодні. Ви були впевнені, що буде весело, цікаво, буде круто. І це дійсно так. І зараз ми вам додамо весняного рокового драйву. Бо зараз лунає попурі на теми рок-групи Deep Purple. Під ваші оплески.
Вашингтон, начальник Центру військово-музичного мистецтва військово-морських сил Збройних сил України. Військовий диригент Одеського гарнізону, заслужений артист України, капітан другого рангу Андрій Висовень. Ми українці і маємо право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ми українці і маємо право любити землю горду і величаву та дух свободи набирати в груди. Ми українці, ними завжди будемо. Oh, yeah.
Солісти оркестру Львівської академії Олексій Гаврилях та заслужена артистка України Анна Галузінська. За диригентським пультом начальник військово-музичного управління Збройних сил України, головний військовий диригент, народний артист України і полковник Володимир Дашковський. Дорогі одесити та гості, пісня героя. Завершується шостий міжнародний фестиваль духових оркестрів «Весняна Одеса», присвячений 75-й річниці дня визволення нашого міста від нацистських окупантів.